Діти, доброго ранку! Цього тижня ми з вами розмовляємо про наше місто. Місто Харків. В нашому місті дуже багато різних підприємств. І сьогодні ми з вами поговоримо, як вони впливають на екологію нашого міста. Куди не ступиш, всюди маєш, хоч не бачиш, а вдихаєш. Як ви вважаєте, чи можна прожити без повітря? Кому необхідне повітря? А що означають слова «чисте повітря», «забруднене повітря»? Для чого ми провітрюємо групову кімнату, спальню? Що це за споруди? Зверніть увагу на труби, з яких валить густий дим. Цей дим забруднює повітря, яким ми з вами дихаємо. Як ви думаєте, чому не можна дихати забрудненим повітрям? Дихати забрудненим повітрям на щоденній основі – це означає завдавати шкоди своєму здоров'ю. За рахунок осідання частинок бруду на внутрішній поверхні легенів вони засвоюють менше кисню. Наш мозок його недоотримує, а тому знижується працездатність, здатність ясно мислити. А що ще забруднює повітря? Дидактична гра. Що забруднює повітря? Подивіться уважно на картинки і оберіть, що з зображеного забруднює повітря. Що в природі очищує повітря? Тож, як треба дбати про чистоту повітря? Намагайтеся більше гуляти пішки або їздити на велосипеді чи самокаті. Цікавтесь, як можна застосовувати у своєму житті енергію сонця, вітру. Діти, бережіть наше місто, не забруднюйте його. І якщо ви живете біля дороги або біля підприємства, посадіть разом з батьками деревце. До побачення, до нових зустрічей!